Чергова висота кіровоградських трибунів. Успішними виступами завершили сезон змагань у закритих приміщеннях наші представники «Королеви спорту». Так, чемпіон України Дмитро Яковенко у Херсоні став володарем національного кубка, подолавши висоту 2 метри 21 сантиметр. На такий результат і розраховував, зізнається спортсмен. Були всякі і травми, і болезні. Я і переболів в цьому сезоні, підготувався не в повну силу. Рассчитывал примерно где-то в этом районе 2.20-2.25 прыгнуть. Ну так и получилось. До летнего сезона готовность номер один, каже Дмитро. Главная задача была не травмироваться, то есть травмы все вроде как залечил, ничего не болело. То есть по окончанию сезона я в полной готовности, сейчас готов тренироваться на лето. На фоне травмы подходил до последних змагань у зале и наш юниор Володимир Алімський, який брав участь у матчевій зустрічі Білорусь-Україна-Латвія у Могильові. Остановились буквально за 2 недели, он все-таки поехал с ней на соревнования, так классно выступил, на 2 сантиметра выше прыгнул. Одна причина может быть, и был бы он выше 4-го места, что он в протоколах стоял первый. То есть ему надо было начинать соревнования. И коль первая была неудачная попытка, у тех была возможность психологически более спокойнее соревноваться. Володимир вперше став учасником міжнародних змагань у такому форматі. Перший раз на змаганнях такого типу зайняв 4-те місце, але дуже гарний мене ж сподобалося змагання. 2 метри 16 сантиметрів – це особистий рекорд нашого земляка, який лише за більшою кількістю спроб посів 4-те місце. Я міг стати і другим, там 2.16 з першої, а я взяв з другої спроби, але я взяв краще і жалко тільки, що спроба друга, особистий рекорд. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.